Доброго дня! Вас вітає маркет вимірювальної техніки 7 Вольт. І сьогодні у нас на огляді контролер CO2 AZ7530. Діоксид вуглецю відіграє величезну роль в житті як людей і тварин, так і в житті рослин. Люди і тварини видихають діоксид вуглецю, і він є для них досить шкідливим в великих концентраціях, а рослини споживають діоксид вуглецю, для них це будівельний матеріал, з якого вони складаються. Для контролю рівня CO2 в повітрі існують спеціальні пристрої, які називаються газовими детекторами або газоаналізаторами. Окремими представниками таких приладів є контролери CO2. Вони відрізняються від детекторів наявністю функції контролю. Тобто щось або вмикається, або вимикається при певному рівні CO2. AZ7530 являється представником класу контролерів CO2. В нього є релейний вихід, до якого ви можете приєднати якийсь виконавчий механізм. У нього виносний датчик. Крім контролю безпосередньо CO2, особливістю такої моделі є визначення ступені освітленості приміщення. Це необхідно для промислових приміщень, там, де відбувається вирощування рослин або тощо. Контролер застосовується як для побутових приміщень, для робочих приміщень, так і для технологічних приміщень, де вирощуються рослини, гриби або щось подібне. Спробуємо даний контролер в роботі. В якості виконавчого механізму ми приєднали лампу освітлювальну нашу. Як правило, для побутових приміщень це якісь елементи системи постачання повітря свіжого. І зараз ми спробуємо задати певний рівень CO2 і визначити, як спрацює наш виконавчий механізм. Для того, щоб спробувати прилад в роботі, задамо параметри, при яких спрацює наша система керування. В даному приладі задається центральна лінія, центр. В даному випадку вона складає 1000 ppm. Та відхилення, при перевищенні якого спрацює наш виконавчий механізм. В даному випадку відхилення складає 200 ppm. Дані ці висвітлюються на екрані. Крім того, висвітлюється, що прилад працює зараз в режимі контролю повітря для людини. Маємо піктограму людини на екрані та увімкнена звукова сигналізація. Крім представлених параметрів, на екрані відображується піктограма, яка демонструє концентрацію кисню в повітрі протягом певного часу. Дана піктограма може бути розтягнута по часовій осі за допомогою кнопочки вниз. Тобто маємо за тиждень, за хвилину, за годину. Отже, параметри задано. Спробуємо підвищити концентрацію CO2 на сенсорі приладу. Для цього використаємо хімікати, які генерують нам CO2. Покладемо датчик приладу на нашу ємність і почекаємо, поки дифузійним шляхом дійде висока концентрація безпосередньо до сенсору. Як бачимо, підвищується концентрація. При перевищенні певної концентрації спрацювала наша лампа, включилося освітлення. Дочекаємося, поки впаде концентрація повітря до того рівня, щоб відключився виконавчий механізм. Відключилась звукова сигналізація. Відключився виконавчий пристрій.
Отже, ми протестували прилад. Прилад універсальний, може використовуватись в широкому діапазоні застосувань, може використовуватись для контролю СО2 в теплицях, в приміщеннях, де вирощуються гриби, також в приміщеннях, де мешкають люди, в виробничих приміщеннях, спортзалах тощо. Придбати даний прилад ви можете за посиланням під даним відео. Підписуйтесь на наш канал.